Делегація Королівського коледжу оборонних наук Великобританії завітала у Дніпро. Королівський коледж оборонних наук – це міжнародний інститут, мета якого – підготувати стратегічних лідерів, старших військових офіцерів та держслужбовців з Великобританії та інших країн світу для найвищих керівних посад. Освітньому закладу ось-ось має виповнитися 90 років. Його головним аспектом є вивчення політичної та економічної ситуації в різних державах на міжнародному рівні. Зустріч із представниками Королівського коледжу відбулася 10 травня в Дніпро-ОДА. Основні теми обговорення – стан справ на сході України та її економічні перспективи. Делегати гостинності України дуже раді. Їм для початку провели екскурсію Алеєю Слави, що біля облдержадміністрації. Але з іншого боку, ми також хочемо, щоб ви побачили, що Україна – це країна можливостей, це країна, що дуже динамічно розвивається і яка зацікавлена у партнерстві зі своїми міжнародними партнерами, в тому числі яких представляєте ви. But we would like you to view Ukraine also as a land of opportunities, as a land that has a lot to offer to the international partners, and we hope that you will act as ones and as ambassadors of our interests in the future.